не вчув вимоги, якщо можна. Наші вимоги дуже прості. Прокоментуйте, будь ласка, дії міліції Одеської області. І конкретно ту ситуацію зі співачкою Ані Лорак. І свою розумію. І своя позиція, і своя оцінка даній ситуації. Ні, сюди. Інформую. Значить, щодо дій міліції, я думаю, що на місці там розберуться. Права міліція, там не права, я не бачив тих подій, як там все відбувалося. Щодо виступу нашої артистки Ані Лорак, то я думаю, що вона, знаючи такі застереження і негативне до неї відношення стосовно її позиції виступу в Криму, наскільки я проінформований, отримання нагороди з боку Росії. Я думаю, що вона, як громадянка України, мусила подумати саме про це, про імідж саме нашої держави, нашої незалежності, нашої свободи. А дії Росії відносно нас відомі всім. Тобто ви вважаєте її провокатором? Практично так.